Суха домашня блокада тривалістю у 13 років. У ній опинилася черкеська родина. Через звичайний порив сімейство живе без води уже понад десятиліття. Увесь цей час отримує рахунки за водопостачання. Люди оббили пороги всіх профільних інстанцій, однак безрезультатно. Допомоги не дочекалися й донині. Причину сухого горя та шляхи його вирішення шукала наша Вікторія Хамаза. У пані Олени сьогодні свято. У її оселі вперше за кілька днів така кількість води. Можна не лише напитися чи вмитися, а й випрати, бодай найнеобхідніше. Ріка перекрила воду і нема води. Все. І це вже мого чоловіка немає вже 10 років, і так ми без води, і це то там воду. Останні 13 років єдиний водопостачальник пенсіонерки – 64-річний син. Ганок пенсіонерів буквально окупований пляшками, відрами. Це з тих бутилок переливаю сюди воду. За ці роки, каже пан Сергій, у руках приніс тонни води. І це все з важкою формою діабету та інвалідністю. З дачі привозив, пить з магазина бере. Живемо, як в блокадному Ленінграді. Порив трапився за межами домоволодіння пенсіонерів. Їхній будинок одразу від'єднали від водопостачання. Спершу, кажуть, комунальники обіцяли полагодити поломку. По тому риторика змінилася. У нас нема коштів, у нас нема за що, значить, платити гроші, тоді будемо займатися. Я говорю, дайте мені одного чоловіка і трактор, я говорю, сам все зроблю. От. Немає в них можливості. По допомогу пенсіонери звернулися до депутатів, а згодом дійшли навіть до мера. Там знову обіцянки і знову не виконані. Немає статті на ремонт водопроводу, там криша, вікна, все остальне. Кажу, то якісь ісключення ж можуть що бути, чи не можуть, чи де ми живемо. У них є ісключення для себе. По 60 тисяч получають зарплату. У профільному ж управлінні своя правда. Від місця підключення до приватного домоволодіння знаходяться у власності абонента. Начальник місцевого водоканалу пояснює, і радий допомогти. Та на заваді стоїть чіткий статут підприємства. Місце, де стався порив, перебуває у приватній власності. Відтак, ремонт – проблема власників. Це є власністю абонента і відповідальність за водопостачання несе абонент. Сказано, що таких коштів у мене немає і от на заяві від виконання робіт відмовляюсь. Маю тут пояснення і платіжкам, які пенсіонери отримують 13 років. На це домоволодіння ми нарахуємо 5 гривень 74 копійки. Набирають у сусідів. А сусіди підключені до наружного водопроводу і використовують воду не за лічильником, а по нормі. Аби повернути воду до оселі, пенсіонерам потрібно сплатити 15 тисяч гривень, підрахували фахівці. Для стареньких ця сума непідйомна. Подекуди бракує навіть на їжу. Дарину, що немає грошей таких, щоб там провести. Нині бабця Олена та її син Сергій до десятків звернень та документів планують додати ще й листи керманичам сусідніх держав. Адже без допомоги, хвилюються старенькі, цю зиму можуть вже не пережити. Вікторія Хамаза, Насенченко, Віка новини.